Маємо гостя, це Михайло Кобрин, заступник директора музею Франка. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Михайле, розкажіть нам трішечки детальніше, але коротко, як виникла ініціатива запросити, власне, сьогодні до музею Франка цю мисткиню і що нас чекає далі? Музей Франка завжди має відкриті двері до всіх майстринь, до всіх людей доброї волі, які готові щось цікаве зробити в нашому музеї. Бо найперше, музей – це є дім муз, дім натхненниць мистецтва. І один з наших співробітників, Ігор Медвідь, він знає дуже добре Оксану, і вони поговорили, запропонували, що можуть зробити такий майстер-клас, і ми радо погодились. Я знаю, що це не перший вже майстер-клас відтоді, відколи музей почав якось наново перероджуватись, так, коли нове керівництво прийшло до музею. Що вже було і що чекає далі? Вже були стосовно майстер-класів, бо, звичайно, ми працюємо на різні категорії. В нас є і наукові семінари, в нас є конференції, в нас є концерти. Майстер-класи ми робимо для молодших категорій наших відвідувачів. Були вже майстер-клас писанки, був майстер-клас з орігамі, так як цей рік є рік Японії в Україні. Був майстер-клас з кукли, з ляльки. І в майбутньому планується ще ряд майстер-класів. Можливо, будемо щось вирізати, будемо малювати, але конкретніше можете слідкувати за нашою Facebook-сторінкою «Дім Франка», і там ми даємо анонси наших подій. Якщо ми будемо аналізувати те життя музею до зміни керівництва, життя музею після зміни керівництва, наскільки більше стало відвідувачів і чи допомагають, власне, такі майстер-класи залучати нові обличчя, нових людей, які приходять і разом з тим, що роблять якісь нові для себе справи, та вони ще відкривають для себе каменя. Звичайно, що ми всі заходи стараємось тим чи іншим чином пов'язувати з Іваном Франком. Іван Франко є дуже така благодатна для цього постать, бо він цікавився дуже багатьма різними речами. І, тобто в його культурній спадщині можна знайти різні моменти. Звичайно, був хіміком, для прикладу. Перекладачем. Та, можливо, все попереду. Так само стосовно рибальства, грибальства, тобто дуже багато різних таких моментів. Збільшилось, дуже багато в нас заходів проходить. Відповідно, від початку того, як директором став Богдан Тихолос, ми вже провели близько 40 заходів. Тобто це великий такий, тенденція до збільшення дуже велика. А як поживає ваш кіт? Ми всі телеканали, всі журналісти писали про те, що музей Франка отримав нового працівника. У нас був дуже цікавий сюжет, як на мене. І як кіт ваш поживає? Нічого, чи має що їсти? Слава Богу, чи має що їсти. Це головне. Він зараз, я вам скажу, більше того, він зараз у нас є період відпусток. Він зараз у нас відпочиває, має відпустку. Набирається сил, для того, щоб з новими силами повернутися до музею. А діти, коли приходять, їм цікаво, щоб, наприклад, його побачити, спорухуватися? Так, це постійно. Це яка дитина тільки до нас не приходить, вона одразу згадує про кота Мурлика, і ми залюбки даємо їм можливість фотографуватися, поспілкуватися, погладитися. Тобто він з Мурлика. Я думаю, можливо, у нас появляться ще якісь звірі, ну, будемо бачити. І на завершення нашої розмови, бо ми часу маємо не так багато, що ще з європейського, можливо, світового досвіду хотіли би перебрати, напевно, та, до Львівського музею, аби не тільки популяризувати те, що там є, але якось наблизитися до більш осучасненого вигляду музею, як не тільки місця, де живе історія, але взагалі як... Ну, звичайно, ми стараємось працювати багатопланово, ми стараємось приймати європейський досвід. Така глобальна, щоб найбільше хотілося, це зробити реекспозицію, літературної експозиції, зробити її більш сучасною. З різними медіями, з різними тачскрінами, з проекторами, з фотолокаціями, щоб це було дійсно така експозиція, яку ти відвідав, і тобі хотілося приходити ще раз, до неї. Тоді хотілося приходити ще раз до неї. Продовжимо ще трішки про співпрацю з міжнародниками. Чи якісь міжнародні організації, які сьогодні активно долучаються до розвитку музею, тому що ми розуміємо, що фінансування державного не завжди вистачає. Абсолютно. І навіть ті всі проекти, які хочеться робити, на них потрібні кошти. Чи долучаються якісь міжнародні благодійники, яких у Львові останнім часом, на щастя, стало багато? І якщо долучаються, то як вони бачать розвиток музею? Ми працюємо в цьому напрямку. Наприклад, в нас запланована поїздка 30
червня ми маємо відвідати Будапешт, пізніше Відень, і в нас є певні контакти з людьми з Будапешту, з Відня, для того, щоб працювати. Ми там будемо мати лекції про Івана Франка, показувати. А загалом ми активно шукаємо. У нас була співпраця вже з новим зустріч генконсулом Польщі. В нас був посол Канади в Україні. Ми шукаємо, і зараз це така підготовча робота, але я думаю, що надальше вона переросте в якусь конкретну реалізацію певних планів, заходів і проєктів. Родина Івана Франка, його нащадки, чи навідувалися в останні, для прикладу, півроку до музею? Я знаю, що з Канади навіть хтось, по-моєму, чи не з Канади? Ні, з Канади ще не було, але був Роланд Франко на Дні пам'яті. І, звичайно, родина по Петру Франку, ті, що проживають у Львові, у нас навіть був такий вечір спогадів, де вони розказували свої родинні історії. Це було в нас в кінці травня, і зібралось велике число нащадків Франка. Ми будемо в майбутньому, плануємо взагалі зробити великий з'їзд і постаратися зібрати всіх нащадків Франка, зробити таку гарну родинну акцію. Ну, їм подобається те, як музей розвивається? Звичайно, так, ми постійно з ними контактуємо, і в нас є, вони навіть нам обіцяли, що передадуть нові цікаві матеріали про родини Франків. Чекаємо, чекаємо ми як журналісти, чекають львів'яни, хто спостерігає і відкриває для себе Івана Франка заново. Михайло Кобрин, заступник директора музею Івана Франка, наш гість сьогодні. Дякую за те, що завітали. Як бачимо, життя музейне цікаве, і думаю, що не менш цікавим було життя спортивне. Про нього вже за кілька секунд розповість Христина Лебедь.